Оскільки обійдеться розмитнити та оформити авто, фахівці програми Держава в смартфоні розробили онлайн-калькулятор орієнтовної вартості процедур. Також сервіс показує дані щодо мінімальної середньої та максимальної ціни на вказане авто за 2018-2019 роки. За основу взяли реальну інформацію про мільйон машин більше ніж 200 тисяч трьохсот моделей. Моделей про це повідомляє у соцмережі головний митник країни Максим Нефьодов – Зробники закликають тестувати новий калькулятор та повідомляти про помилки у програмі.